буквально нещодавно говорили про те, що в ефірі національного марафону ворог хоче відбити на вашому напрямку, безпосередньо беремо Запоріжщину, втрачені за останні 3 місяці території. І ви акцентували на тому, що це відбувається за рахунок авіації. Але після того, як були приземлені 3 сушки, ворог тепер авіацію не застосовує? Чи що змінилося за останні кілька днів з цього щасливого для українців моменту? Ну, ворог намагається відбити за рахунок авіації роботи артилерії і своїх десантно-штурмових підрозділів. Якщо так говорити комплексно і системно, це не якась там одна у них тема, якою вони пруть вперед. Вони все це постійно використовують, плюс у них дуже багато безпілотників. Да, вони намагаються зараз вирівняти лінію фронту, де у них були провали. Ну, для них провали, для наших побратимів це просування вперед, пробивання російської оборони, вирівняти. Росіяни намагаються цю лінію і посунути сіру зону в нашу сторону і відновити там контроль над певними ділянками. Зокрема, дуже вони хочуть знову зайти в Роботіна, хоча, знову ж таки, від того Роботіна тільки назва залишилася і там три стіни від якогось обгорілого дому, якби це не було прискорбно, але тим не менше вони постійно пруть і намагаються вибити наших хлопців з тих позицій, де вони закріпилися в результаті, в ході от активних бойових дій, починаючи з літа 2023 року. А скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, так росіянам пече, власне, ось запорізький напрямок і особливо те, що їм не вдається вибити сили оборони України із Роботиного? Ну, тобто, ми чуємо, та, і у зведеннях, і, зокрема, і в включеннях від вас інформацію, що там колосальні втрати росіян, але вони продовжують перти. Чому їм так не дає спокою саме Роботине? Ну, тут справа не в самому роботі, а справа в тому, що вони найбільше, по-перше, втратили в ході кампанії 23-го року саме на території Запорізької області. Це навіть вони у своїх зведеннях відзначали, та й міжнародні партнери, і українська сторона це показувала. По-друге, їм же ж теж треба своєму начальству якісь результати показувати. По-третє, вони не приховують своїх планів вийти на адміністративні кордони Запорізької області і захопити, зокрема, обласний центр. Четверте, у них, я думаю, на такому, хоч вони, звісно, і тварини кінчені, але десь все одно у них сидить внутрі обідка, що вони, маючи тотальну перевагу, не можуть просто проломити українську лінію оборони і захопити навіть ті населені пункти, які стоять на шляху до обласного центру. Я маю на увазі, це там наші героїчні багатостраждальні Оріхівська громада, Гуляйпільська, як там би росіяни не пижилися і не тужилися, нічого у них не виходить, ці їхні спроби захопити ці населені пункти або залякати цивільних жителів чи українських воїнів ні до чого не призводять. Це їхні атаки відбуваються, люди, ну і все одно ці громади залишаються під контролем українських сил. А що з собою зараз ці громади представляють? Тобто все одно росіяни ж їх постійно руйнують, і як виглядають зараз ці точки на карті, які ви перерахували? Ну, на жаль, дуже багато зруйнованих і цивільних будівель, і адміністративних, я маю на увазі лікарні, школи. Хоча, знову ж таки, по руйнуванню деяких будівель, це наслідки безалаберності деяких чиновників, які активно піарили, що в тій чи іншій будівлі буде розташовано те чи інше заведення. Відповідно, для росіян це була просто як приманочка скинути туди бомбу. Тому ми вчергове, користуючись і вашим ефіром, закликаю всіх до інформаційної гігієни. Не треба все знімати і тут же показувати по телевізору. Я колись, це місяці два назад було, бачив, просто їхала колона військової техніки, і стоять люди і знімають на телефоні. Ну ти ж у кожного не будеш забирати телефон і бити його ногами, розумієте, за те, що він бере. Ми ж не знаємо, з якою метою він це знімає. Хтось для домашнього архіву, а хтось через телеграм ФСБшнику перекине. Але на загал громади ці тримаються, але ще ж кажу, ціною надзусиль
українських сил оборони, тому що росіяни використовують все від АГСів до сонцепьоків, до авіаційних бомб, які вони скидають, дальнобойної артилерії, вони просто випалюють. Так само, як вони п'ятихатки і Роботіна просто спалили під нуль. У них така сама тактика випалити все. Скажіть, Костя, як росіяни зараз проводять ротації? Ну, тобто, ми ж зараз говоримо, що половина знищених росіян за добу, так, згідно з веденням Генштабу, лише на Таврійському напрямку. А як ці ротації у ворога відбуваються? Чи відбуваються вони взагалі? Звідкись вони ж мають поповнювати свіжі сили для того, щоб кидати знову в м'ясні атаки? Ну, вони проводять рекрутинг, раз, свої підрозділи, два, вони проводять мобілізацію на тимчасово окупованій частині Запорізької області. Вони ж довели до ума систему воєнкоматів, воєнно-учетних столів, вони створили в Мелітополі, в Бердянські вербувальні пункти в російську армію, в Бердянські створили вербувальний пункт підрозділи Росгвардії, вони створили квазівськове формування «Народне ополчення». Також сюди заводять періодично ці загони «Барсу», резервісти російської армії, ну і періодично перекидають туди-сюди підрозділи. Наприклад, там з Донецького напрямку сюди перекидають десантників, звідси на Херсонщину морпехів перекинули. Тобто вони проводять періодично туди-сюди. ПВК якісь присутні? Ну, мені складно сказати, я не буду коментувати. Ми бачимо, фіксуємо тільки кадрові підрозділи або якісь там такі вінігрети, перемішані підрозділи, там все може бути подряд. Тоді ще кілька питань. Напередодні Токмак зустрічав Святвечір, північ міста, конкретно там було чуто 3 вибухи. Вам відомо щось про наслідки? Туди постійно прилітає. Токмак – це Пологівський район. По Пологівському району, по його тимчасово окупованій частині, періодично прилітає. Нещодавно прилетіла по російському госпіталю військовому, який знаходився в Токмакі. Вони там облаштовували не тільки в медичних закладах свої госпіталі, а й в школах, зокрема, і в закладах соціального перебування. Це якісна робота підпілля, аеророзвідки і дальнобойна українська. От про це і хотіли вас перепитати. Тобто це якісна робота підпілля і взаємодії. Костянтине, ще одне питання. Коли ми вас, от, наприклад, там з різницею в кілька днів чуємо в національному марафоні «Єдині новини», коли я чую вашу фразу «намагається ворог повернути втрачені позиції, 24/7 арта, град і все інше», то виникає питання, в який спосіб ці великі кількості всього українські бійці, зокрема Легіон Свобода, протистоять, якщо ці намагання безкінечні? Чи буває так, що за день може кілька метрів землі все-таки повертатися під їхній контроль, потім ми знову повертаємо їх собі? Як ви можете ці намагання перекласти ось на такі конкретні для нас пояснення? Ну, дивіться, лінія фронту динамічна, вона совається в обидві сторони. Вона не стоїть на місці, а от зараз, ну, сьогодні понеділок Запорізька область буде під дощами і снігом, потім більше тижня у нас буде сонячна, суха погода. Відповідно, земля просохне, буде активізація використання техніки, як російської, так і нашої, відповідно. За рахунок чого стримується, знову ж таки, FPV-дрони наші, аеророзвідка, артилерія, західна техніка дуже допомагає, життя рятує хлопцям, хоча є по ній втрати, і втрати достатньо суттєві, треба казати про це об'єктивно. А насамперед це героїзм українських військових, які в чудовищних побутових умовах, чудовищних, все-таки тримають під постійним вогнем, ну, тому що всі розуміють, за що йде війна, всі ж бачили приклади російського царювання тимчасового в Київській області, на Харківщині, на Донеччині, всі свідомі того, що за що йде війна. Ну, я ж кажу, а по Легіону Свободи, ну, ми всі ідеологічні пацани, ми всі, хоч би, як би це не звучало, ми всі знали, що ця війна буде, ми до неї готувалися, ми всі пішли, ні хвилинки не вагаючись, скажу за себе, я мав подвійну броню від мобілізації, міг вообще сидіти на дивані, плівати в потолок і нічого не робити, але тим не менше, разом з побратимами вже 24 лютого ми опинились там, де опинилися. Дякую, Костя.
Дякуємо вам всім ідеологічним пацанам за їх роботу. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свобода. Сьогодні Різдво. Будь ласка, привітайте бійців Легіону Свобода, інших бригад з Різдвом не просто словами і не просто молитвами. Підтримайте їх збори.